Доброго дня, дітки! Рада вас бачити. Під'єднуйтесь до нас скоріше, вмикайте камери, ми будемо з вами, я думаю, багато спілкуватись сьогодні. Тому потрібно вас усіх бачити. Чекаємо ще тих, хто до нас долучається. Вас так багато! Я так рада, що ви усі хочете розвивати свій математичну логіку. Вчитись рахувати, це так круто. Максимка вже дуже-дуже-дуже радий і хоче починати заняття. Отже, пані Світлане, я думаю, що ми готові розпочинати. Якщо ви готові, то передаю вам слово. Ой, а як же пані Світлана може бути не готова, якщо її тут чекають і чекають най-най-най. Чарівніші, найуважніші, найкращі діти, які люблять математику. 24 роки нам. А тепер скажіть мені, будь ласка, і покажіть свої біноклі, ті, хто готовий уже рахувати. Подивилися вправо, подивилися вліво, угору і вниз. Надягли біноклі на голову. Всі, так. А тепер показали мені 10 пальців. Хто вміє рахувати до 10? А тепер зробили зі своїх пальців ось таку ялиночку. І ми показали, які ми кмітливі. Ну, а тепер перевернули мені, показали лайки. І ми проступаємо до роботи. Отже, друзі мої, на минулому занятті не з математики, а з мовленнєвого розвитку ми з вами говорили про дещо цікаве. Пам'ятаєте, скажіть, будь ласка, що там у бабусі Федори було не те? Що там їй діти не вдалося, тій бабусі? Можете нагадати мені і заодно ми з вами теж пригадаємо. Так, хвилинку. Що там було не так? Хто у мене був на занятті? Ну, Єва Корж. Посуд. Посуд, точно. А що трапилося із посудом у бабусі Феодори? Це пропадало, тому що вони йшли самі і куди-то ушли. Так, да? Вона втекла, втік той посуд. Максим, скажи, будь ласка, а чи вдалося нам врятувати посуд бабусі Феодори? Так. Ага, і от, друзі мої, бабусі Феодорі так сподобалося, що вона, як ви працюєте, що вона вирішила і на математиці вас потренувати. Подивіться, будь ласка, і скажіть, який посуд сховався ось на цій картинці. І хто знає, руку піднімає, і Міша Войченко був першим. Мішуня, будь ласка, який посуд ти тут бачиш? Ну, я бачу виделку. Угу. Ще? Бачу тарілку. Угу. Міш, ще щось бачиш? Чи передаємо слово наступному учаснику? Пляшку. Пляшка є така з олією, мабуть. Угу. Що ж там залишилося? Ох і бабуся. Як накрутить, як накрутить. Так, так, так. Ну, Максимчик, підключайся. Що ще? Чайник і стакан. Стакан або склянка. Да. Скажи, склянка. Будь ласка, Софійка. Софійка чує мене? Це Філя, да? Чи це Софійка? А, скажи, будь ласка, сонечко, а скільки ж предметів посуду тут зображено? Скільки предметів посуду? Хто порахував? П'ять. П'ять? Маргоша Тарасенко, ти теж п'ять нарахувала чи менше? Да. П'ять. Марго, я Фаріна. Поля, вибач, я в тебе підписано Марго, і я забула, як тебе звуть. Вибач, Поля. Отже, давайте, друзі, перевіримо, так це чи ні. Чи все ми знайшли? Так. Є. Подивіться, будь ласка, увесь посуд став яскравим. Да? Бачите, які чудеса відбуваються? Відгадали,
і отримали. Отже, 5. А можете показати мені на пальчиках число 5? Молодці, всі знають, що на пальчиках на одній долонці 5 пальчиків. Молодці. Єва, а ти вже нам скільки показала? 10, да? А у нас сьогодні 5. Ну, раз ви відгадали все, то бабуся Феодора запрошує нас до себе на кухню. Скажи, будь ласка, Максим, чи сьогодні у бабусі чисто на кухні? Так. Посуд помитий? Складно. Так. Помитий. І Діма Бакулій, давай з тобою порахуємо, що тут у бабусі на кухні за посуд. Скажи, будь ласка, які предмети посуду ти бачиш на малюнку? Чашки, кастрюлі, ножи, ага. Чайник, тарілки. Угу. І ось такі якісь банки, так? Так. Так, скажи, будь ласка, Богдан. Богдан чує мене? Богданчик, скажи, будь ласка, скільки чашок справа? Скільки чашок? Ой, вибачте. Скільки чашок справа? А тепер скажи правильно. Справа. Справа. Три чашки. Чашки. За мною, Богданчик. Так, чудово. Чудово. Аніточка мене чує? Да. Ну, поки Аніта під... А, чує. Аніта, а скажи, будь ласка, а скільки чашок зліва? 4. А тепер давай скажемо правильно. Зліва 4 чашки. Зліва 4 чашки. Чашки. Ага. Мартин, а скажи, будь ласка, де ще заховалася чашка на кухні у бабусі Феодори? Знайшов її? Спічки. Ага, у мікрохвильовій пічці. Скажи, будь ласка, Мартин, який ти уважний, а скільки чашок заховалося у пічці? Одна. Одна, так. Скажіть, будь ласка, Тімурчик. Тімурчик, скажи, будь ласка, а де більше чашок? Справа на полиці чи зліва? Зліва. Зліва більше. Добре. А скажи, будь ласка, Кирил. Кирил чує мене? Кирюша. Да? Кирюша, а скажи, будь ласка, скільки скляночок з варенням стоїть на верхній полиці? Дві. А скільки скляночок стоїть на нижній полиці? Дві. Скажи, будь ласка, можеш порівняти скляночки на полиці верхній і скляночки на полиці нижній? Так. Де більше? Де більше? Кирюша, слухай мене уважно, і в тебе все вийде. Де більше, зверху чи внизу? Чи їх однаково? Однаково. Їх однаково, розумничок. Бачиш, ти чуєш? І слухаєш, і все чуєш, і правильно виконуєш. І ось тут я бачу Вікусю. Вікуся, скажи, будь ласка, а де знаходиться чайник? Чайник зверху. На верхній полиці, молодець. Скажіть, будь ласка, а що знаходиться біля мікрохвильової пічки, Ксюша. Що знаходиться біля мікрохвильовки? Що знаходиться? Каструля. Каструля, так, ще що? І варення. Молодець, і скляночки із варення. Скажіть, будь ласка, а що знаходиться у мікрохвильовій пічці? Ага, Вікуля, що у нас знаходиться крім чашки у мікрохвильовці? Тарілки. Тарілки. А скільки, Вероніка, цих тарілок? Порахуй. 5. 5, розумничка, 5 тарілок. Чудово. Діти, а які предмети ми ще не назвали кухонного посуду? Максимчик.
кувшин і оці підкидалки, оці ніж, рукавичка, підкидалка і ще оця ложка. Точно. Тобто ми говоримо про кухонні, да? Необхідні речі, такі як ніж, як ти кажеш, перекидалка, да? Ложка така собі, і графин, і графин. Ну, ви великі молодці. А тепер можете сказати, чого на малюнку по два? Чого на малюнку по два, Міша? Склянки. Точно. А чого на малюнку лише один, Діма Бакулей? Один предмет. Кастрюля. Кастрюля, погоджуюсь. Ще що один? Чайник. Чайник один. Добре, добре, гарно орієнтуємося. Діти, а скажіть, будь ласка, а скільки всього чашок на малюнку? Хто хоче порахувати? Аніточка, давай порахуємо. 8. 8 порахувала. Давай перевіримо. Поїхали. 1. 2. 3. 4. Молодець. 5. 6. 7. 8. Прекрасно. Отже, друзі мої, ви дуже вправні рахівники. І тому я вас запрошую виконати наступне завдання від бабусі Феодори. Знову бачимо предмети посуду. Нам треба назвати їх кількість і порівняти. І ще сьогодні у нас не відповідала. Хто в нас не відповідав сьогодні? Руки тягне. Ага, Мельничук, тільки я не пам'ятаю, як тебе звуть. Як тебе звуть? Рома, Рома, скажи, будь ласка, які предмети посуду знаходяться угорі? Чашки та тарілки. І блюдця, да, або тарілки. Скажи, скільки чашок? 4. Якою цифрою позначимо? 4. Молодець. Скажи, будь ласка, а скільки блюдець або тарілочок? Теж 4. Так, позначимо теж цифрою 4. Рома, а можеш їх порівняти? А я зараз ще раз увімкну. А можеш порівняти їх? 4 більше, менше чи дорівнює 4? Дорівнює 4. Дорівнює. Отже, тут ми поставимо знак дорівнює. Чудово. Далі, далі, далі. І тут я бачу Настю Копильченко. Настюш, порівняй, будь ласка, предмети на другому малюнку. Що тут зображено? Тут зображено сковорідка і кастрюлі. Скажи, будь ласка, якою цифрою позначимо кількість сковорідок? Вона одна. Цифрою 1. А кількість каструль? 3. Порівняй, будь ласка, ці числа. 3 більше, ніж 1. Значить, 1 менше, ніж 3. Настя, як я тобі дякую, як ти чудово відповідаєш, правильно. Так, Лілічка, що у нас знаходиться на останньому малюнку? Ложка. І? Вилка. Виделки. Ліля, скажи, будь ласка, скільки ложок? 3. Позначимо цифрою? 3. 3. Скільки виделок? 4. Якою цифрою позначимо? 4. Порівняй, будь ласка, цифри 3 і 4. Тоді 3 менше чи більше, ніж 4? Більше. 3 більше. А що скаже Веронічка? Веронічка, 3 більше, ніж 4? Ні. А як треба сказати? 3? 3 менше, 3 менше, ніж 4. Молодчинка.
Бачите, ми разом з вами вчимося і допомагаємо один одному. Молодці, ми виконали це завдання. Діти, подивіться. Бабуся Феодора захотіла пригостити вас гарячим шоколадом. Але бачимо, що деякі числа на її чашках зникли. Давайте зараз спробуємо їх знайти. Скажи, будь ласка, Павел. Павел, чує мене? Так. Да. Паша, скажи, будь ласка, які числа пропущені? Яке число стоїть між числом 1 і 3? 2. Число 2. Паша, яке число стоїть після числа 4? 5. 5. Яке число, Настя Копильченко, стоїть між числами 6 та 8? Стоїть число 7. Чудово. І Тимурчик скаже, яке ж число сховалося між числами 8 і 10? 9. 9. Отже, друзі, насолоджуйтесь гарячим шоколадом, а поки будемо насолоджуватись, давайте з вами пригадаємо, як пишуться ці числа цифрами. Візьміть свій листочок у клітинку або зошит, хто де працює. І давайте з вами повторимо, як же пишуться ці числа цифрами. Дітки, подивіться уважно. Ті, хто не вміють писати ще, не хвилюються і просто пробують копіювати цифри. Ті дітки, які давно вже з нами займаються, да, вже вміють писати ці циферки. Будь ласка, спробуйте так, як вам вдасться. Діти, ми тільки навчаємося, ми ще не в школі, тому... Вже в школі. А хтось уже в школі, да-да-да. Сережа Орлов, да, сонечко, слухаю тебе. Я вже пішла в школу. Ага, дуже дякую тобі, що ти і тут, і до нас не забуваєш приходити. Скажи, будь ласка, Сережа, раз ти ходиш у школу, скажи, будь ласка, яке в цьому ряду найбільше число? 9. 9. А яке найменше? 2. 2. А Максимчик скаже, а яке число стоїть між числами 5 та 7? Стоїть 6. Молодчина. А у мене я отак зробив. Ага. Трошечки не дуже бачу. Можеш ще піднести ближче, бо розпливається чомусь. Ага. А, супер. Діти, важливо... Да, важливо дуже виконувати завдання за зразком. Але якщо вам ще не вдається в одну клітинку вмістити свої цифри, то нічого страшного, ми з вами будемо, Назарчик, дуже красиво, ми з вами будемо і далі працювати. Так, поїхали. Так, каву попили? Так, так, так. Діти, я нагадую, що ті, хто виконали завдання, покажіть мені ось так ручку перед собою або олівчик, чим ви там пишете. Окей? Міша вже все зробив. Молодець, молодець. Друзі, ну наша бабуся така забудькувата, чесно кажучи, що вона розгубила усі числа у банці, у бутильку такому собі. Давайте зараз їй допоможемо назвати числа по порядку. Хто в нас тут дуже хоче? Я буду сполучати, якщо ти правильно називаєш по порядку числа. Артемчик, поїхали. Перше число. Так, далі. Два. Стоп, стоп. А ти ж слідкуй за мною, я правильно веду? Так, далі. Три. Угу. Чотири. Точно. Ох, і плутаниця. П'ять. Супер. Угу. Шість. Є, а ти ж слідкуй за мною, всі слідкують, чи я правильно лабіринт розпутую? Сім. Сім. Вісім. Є. Дев'ять. Дев'ять. І? Десять. Десять. Дякую тобі, Артемчику, друзі. І ми бабусі розплутали її
Ой, магічні числа. Чого вона їх туди поклала? Можливо, це монети? Як ти думаєш, Макс? Можливо, бабуся тут монети збирала? Так. Я теж думаю, що монети, да? Бо їй треба... Це вони круглі. Точно. Ну що ж, друзі мої, ви великі молодці. А тому бабуся ж, ви знаєте, вона дуже вас полюбляє. Запрошує піднятися і трішечки відпочити. А що таке? А, секунду. Вимикаю одне, вмикаю друге. А чого воно не вмикає? Ну, звичайно, я ж не те вмикаю. Ох, і пані Світлана. Тю-тю. Поїхали. Одну хвилиночку. Щось реклама в мене пішла. Поїхали. До бабусі на кухню зайшли, з тарілки достали маршмеллоу і поїхали. Руки вправо, вліво і вгору. І плечима поводили. Ох, який неслухняний маршмеллоу. Вистрибнув з тарілки і давай танцювати. Міша, ти точно як маршмеллоу зелененький. А Софійка така рожева. Ух ти! Ой, і навіть я стрибнула, і знову маршмеллоу перетворилися на звичайні цукерочки і побігли у свою тарілочку на кухню до бабусі Феодори. А ми всі біжимо до нас на заняття, бо найцікавіше далі. І що ж у нас тут бабуся запридумала ще нам за загадки? Напридумує, напридумує. Діти, наша бабуся Феодора, як виявилось, дуже гарна, вправна господиня. Як ти думаєш, Сережа Орлов, що ми зараз будемо бабусі допомагати консервувати? Фрукти. Не почула? Фрукти. Фрукти будемо консервувати. Насправді, друзі, ми будемо закривати зараз варення. Ж бачили, у неї там на кухні були баночки з варенням, так, скляночки? От ми зараз будемо їх і закривати, консервувати, щоб смачненько було. Скажи, Максим, будь ласка, а з чого у нас буде варення? Яке буде варення у жовтій склянці? Грушове. Точно. Софійка, а у оранжевій? З апельсину. З чого буде? Точно, апельсинове. Міша Войченко, скажи, будь ласка, третя скляночка – яке вмістить в себе варення? Полуничне. Супер. Як я рада, що ти правильно відповідаєш. Богданчик, а остання склянка буде з яким варенням? З яблучним. Яблучним. А тепер давайте порахуємо, скільки ж яких фруктів треба для того, щоб зварити варення з груш. Скажи, Діма Бакулей, скільки груш треба перемолоти, щоб заповнити баночку номер один? Ой, Дім, я не включила тобі звук. Угу. Порахував? Можеш? Вісім, правильно. Так, а ви ж перевіряйте, щоб бабуся правильну кількість пропорцій, да, заповнила. Так, так, так. Скажи, Кирюша, а скільки треба апельсинів, щоб зварити апельсинове варення? Скільки апельсинів? Слушай. Кирюш, рахуй зі мною. Один. Апельсинів, супер, скільки, Кирюша? Давай будемо рахувати. Апельсинів, то що ти на мене дивишся? Кирюша, дивишся сюди. П'ять, шість.
6. А ну давай перевіримо. Точно, правильно. Далі Богданчик порахує кількість полуничок. Богданчик. 5. А ну перевіримо. Точно. І скільки ж нам, Тимурчик, яблук знадобиться? Тимурчик, не чую. 4. Скажи, Настюша Копильченко, яких фруктів найбільше треба для того, щоб зварити варення? Найбільше треба, ну там, 10. Ні, а ну подивися у цих скляночках. Яких фруктів тут найбільше? Найбільше десь 6. Настюш, подивися зі мною. Найбільше? Груш. Груш, їх скільки? Їх 8. Аніточка, а найменше, яких ми фруктів візьмемо? Найменше? 4. Чого? Яблучко. Яблучко. Так от, друзі мої, давайте ми зараз допоможемо бабусі Феодорі не забути, а точно покласти у апельсинове варення 6 апельсинів. Візьміть, будь ласка, олівець помаранчевого кольору, оранжевого. Покажіть мені оранжевий кольор. Бачите, такий. І намалюйте 6 кругів. Стільки ж, скільки треба взяти апельсинів. Намалюйте 6 кругів. Зверніть увагу, що ми їх малюємо в кожній клітиночці. Так? Намагаємося їх покласти один біля одного. І покажіть мені так от оранжевий олівчик перед собою, щоб я зрозуміла, що ви готові працювати далі. Угу. Вау, Макс уже перший зробив. Софійка, молодець. Кирюша зробив? Угу. Чудово. І Богдан показав. Ого, оце так, да. Хороші, гарні. Апельсини, здорові у Роми Мельничука. Да, Рома, є. Настюша Копильченко є? Так. А тепер, друзі, давайте з вами за допомогою маленьких трикутників зобразимо кількість полуничок. Настюша, скільки трикутників ми зобразимо нижче? Нижче зображимо 5. 5. А ну давай порахуємо. 5. Ой. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Отже, друзі мої, нижче під кругами через клітинку, так, вчимося трошки орієнтуватися на площині. Намалюйте, будь ласка, 5 трикутників, які означають кількість полуничок. І для цього ми візьмемо який олівчик? Софійка, який олівчик візьмемо? Подивіться. Червоний. Червоний або рожевий. Да, дітки, візьміть. А то ж ми не вказали, якого кольору в нас будуть полунички. Вау, Назар! Який ти розумничок! Супер! Назарчик, а ти сам це малюєш, чи тобі хтось допомагає? Сам малює. Сам, який ти молодець, супер, я тобі лайк показую, супер, клас. Отже, друзі мої, а чого більше, Назарчик, кругів чи трикутників? Десь Назарчика загубила. Тоді відповідь. Ага. Чого більше? Більше апельсинів. Правильно, правильно. Так. Ну що ж, друзі мої, ми рухаємося з вами далі. Ми ж сьогодні все допомагаємо посуд бабусі розрізняти. Діти, бабусі знаходяться на кухні ось такі предмети посуду. Скажи, Артемчик, що ти бачиш на верхньому малюнку? Тарілки, каструлі і чашки. Я бачу твою роботу. Так, на верхньому малюнку. Зверху каструлі.
А скажи, будь ласка, чим вони відрізняються? Розміром. Молодець. А чим вони схожі? Кришками і ручками. Скажи, форма в них однакова? Форма однакова? Так. Так, а колір? Так. Теж. Діти, пригадуємо, що всі предмети можуть бути спільними або відмінними за формою, розміром і кольором. Давайте визначимо, чим же відрізняються, а чим спільні ось ці тарілки. Скажи, будь ласка, Ліля, Лілечка, чує мене? Скажи, що спільного у цих двох тарілках? Чим вони схожі, Ліль? Вони схожі, як на коло. Кольором? Так. Скажи, Павел, будь ласка, а чим вони відрізняються, ці дві тарілки? Формою відрізняються? Так. Так, відрізняються. Вікуля, а скажи, будь ласка, що це зображено ось справа? Чашки. Чашки. Вікуся, скажи, будь ласка, чим вони відрізняються? Кольором. Правильно. А Тимурчик скаже, а чим ці чашки схожі? Розміром. Розміром, а ще? Формою. Формою. Практикуємося. Так, Настя Копильченко, подивись, будь ласка, на чашки вгорі. Бачиш чашки вгорі? Так. Скажи, Настюша, чим ці чашки подібні? Що у них спільного? Спільного в них розмір. Так, а форма? І форма. А чим же тоді вони відрізняються? Відрізняються вони кольором. Супер! Знайшла все-все-все. Так-так-так. Подивимося на склянки нижче. Веронічка, скажи, будь ласка, чим оці склянки схожі? Формою. Формою. А чим вони відрізняються? Кольором. А ще чим? Розміром. Розміром. Максимчик, скажи, будь ласка, що є спільного ось у цих двох чашках? Бо оця кругла, а та трішечки, ну це повернута, а та рівна. Ага, тобто ти вважаєш, що вони якось стоять, да, цим відрізняються. А щось у них ще є? Колір. Колір різний, ще що різне? Форма. Форма, а розмір? Тоже різний. Тоже різний. Бачите, буває так, що предмети або повністю відрізняються, або наполовину, або у них є щось спільне, так? Але ми пам'ятаємо три головні ознаки. Діти, ну бабуся дуже щаслива, така рада, каже, оце діти, оце учні. І просить, хоче вас пригостити ось чаєм, але для цього просить порахувати предмети посуду і їжі. Вікуля, готова порахувати і сказати, скільки чайників на малюнку? Вікусь? Один. Один. Так. Вікуля, а скільки чашок? Давай порахуємо. 3, 4, 5, 6, 7. А ну давай разом. 1. 2. 2. Далі. 3. Ще. 3, ага. 5. І 6. Так скільки чашечок? 6. Діти, треба сказати бабусі Феодорі, щоб вона купила ще чашок, да, бо нам на всіх не вистачить. Ліля, скажи, будь ласка, а скільки блюдечок на малюнку? Давай рахувати разом. 1. 1. 2. 2. 3. 3. І? 4. 4. Всього 4 блюдця. Так.
Артемко, я бачила твою руку. Скажи, будь ласка, скільки штучок печива нам приготувала бабуся? Три. Діти, мені здається, щось малувато, а вам? Да? Так. Єва Кор, скажи, будь ласка, скільки ж цукерок? Може, хоч цукерок нам вистачить? Та там я зараз почитаю, так. Давай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Аж 10, да? Аж 10 цукерочок. Да. І, друзі мої, я думаю, що цукерочок якщо нам такі... Повітряна тривога, я услышала. Якщо, діти, у вас повітряна тривога, ви вимикаєтеся і йдете у безпечне місце. Добре? Добре. Да, добре. До побачення, Єва. Отже, друзі мої, я думаю, що цукерочок вам точно вистачить. Подивіться. Точно, бачимо цукерки. І зараз я вас попрошу зробити наступне завдання. Якщо вам сьогодні було все зрозуміло, цікаво, і ви виконали всі завдання, намалюйте в своєму зошиті ось такий різнокольоровий, як це називається, Ксюша? Конфеточка. А як називається ця цукерочка? Льодяник, да, Ксюш? Льодяник. А якщо вам, діти, було, ну, так сумно трошки, ну, чи, так, тобі трошечки, тоді намалюйте жовту цукерочку. Ну, а якщо вам було дуже сумно, вам було нецікаво, ви думаєте, чого я сюди прийшов, намалюйте ось таку червону цукерочку. Отже, якщо все було зрозуміло, ви все виконали, намалюйте різнокольоровий льодяник. Якщо трішечки було незрозуміло, жовту цукерочку, а якщо все було незрозуміло, червону цукерочку. І поділіться, будь ласка, своєю роботою. Ти ще не малювала? Так, так, так. Допоможіть мені, якщо я когось пропустила і ще не бачу. Так, я бачу Лілю. Ліля, я бачу твій льодяник, а якщо ти його ще розфарбуєш різнокольоровим, то взагалі буде дуже круто. Так, бачу Артем. Артем, супер, твій льодяник. І ми зрозуміли, я зрозуміла, що тобі все вдалося. Діти, я нагадую, що ви своїми роботами можете поділитися у коментарях у нашому телеграм-каналі, да, якщо когось ми пропустимо. Так, і хто ще хоче. Бачу, Єва залишилася з нами. Так. Вікулечка, що там в тебе? Льодяник? Да. Вау. І у Богданчика льодяник. Так. І у Кирюши? Кирюша, розкажи нам, що ти намалював. Льодяник? Льодяник. І у Діми Бакулея. Льодяник, Діма? Маленький така льодяник. Да, маленький льодяник у Кирюши, я зрозуміла. І у Єви льодяник, і у Діми льодяник. Діти. Я дуже-дуже рада і у Роми Мельничука, і у Тимура, і сподіваюсь, і у Настюши Копильченко буде льодяник, да, Настя? Да. Ну що ж, друзі мої, це означає, що ми з вами дуже круто попрацювали, порівняли, пописали, числа згадали, порахували, і ви можете собі поаплодувати, бо ви дуже круто працювали. А від мене вам... Ось таке сердечко, бачите, у мене з'явилося. Бачу Сережа Орлов, круто, бачу Веронічка. І Діма Бакулєй щось хоче запитати. Дімуся, будь ласка. У мене ось так вийшло. Та в тебе взагалі здоровенний, смачнющий льодяник. Дякую тобі. Ну що ж, друзі мої, час прощатися прийшов. Я дуже-дуже полюбляю наші заняття. Зустрінемося у четвер, а зараз відпочивайте. Всіх люблю, цілую. Чао-чао. Дякую, пані Світлано. Було дуже цікаво з вами займатися. Дітки, ви такі молодці, ви такі розумнички. Я дуже рада, що у нашу школу уходять такі розумні дітки. Усім гарного дня, відпочивайте. До наступних занять. Па-па.